Ще 17 нових випадків COVID-19 зафіксовано за минулу добу в Одеській області. Не минулося без смертей. Від ускладнень вірусної інфекції померла 90-річна жінка, яка перебувала на стаціонарі в Одеській інфекційній лікарні. Загалом вже в області зафіксовано 878 хворих. Проте є позитивна динаміка одужання. Одужали 188 осіб, з них 12 дітей, 52 медпрацівники. Додаткова інформація, кількість одужавших 15.05 складало 2 особи, 26.05 – 12. Тобто кількість одужавших за останні два тижні збільшилась у 6 разів. Динаміка одужавших позитивна. Загалом наш регіон посідає 19-те місце за показником захворюваності, що дає змогу впроваджувати наступні етапи адаптивного карантину, нагадали спеціалісти. Зі 190 захворілих медиків найбільше 95 – з Подільська. Незважаючи на динаміку одужання, говорити про зупинення поширення інфекції ще зарано. Інфекція продовжує поширюватись, і це підтверджує зростання в кількості вогнищ, як сімейних, так і в організованих колективах. На сьогодні сімейних вогнищ вже 80, з них 3 вогнища з 5 випадками і більше, з 3 випадками 24 вогнища, в 53 осередках захворіла по 2 особи, всього в сімейних вогнищах 193 хворих, що складає 22% від загальної кількості захворілих. Найважча ситуація залишається у Подільському районі – 409 інфікованих. Також зафіксовано спалах у Болградському районі, у селі Дмитрівка – 14 підтверджених випадків. У департаменті нагадали, що перший етап адаптивного карантину буде тривати до 22 червня. Потім, ймовірно, почнуться пом'якшення.